Вітаю, шановне товариство! Ви дивитесь подкаст УП «Оборонкаст». Ми сьогодні говоримо про геймченджер цієї війни, про річ, яку будуть вивчати в підручниках там, світової історії воїн. Про FPV-дрони, про те, як вони з'явилися, на якому вони зараз етапі і куди цей е, вид озброєння рухається. От. А до того, як ми е, з Богданом Мірошниченком, який здається, навпроти мене, думаю, Привет. зараз вас йому вмонтують його вам в ефір. От, і до того, як ми почнемо, традиційна рубрика Я вражений. Та? Рубрика Я вражений це така рубрика, де ми розказуємо про якісь. Цікаві або е неординарні, скажімо так, е події в на. Фронті або десь в, в глибокому тилу Росії, або ще десь, та де відбувається ураження якихось російських об'єктів, або якоїсь цікавою зброєю, або якихось цікавих об'єктів. Та сьогодні е, у нас в Рубриці будемо говорити про таке. Починайте, Роман. Так, я думаю, що е, сьогодні я тоді вам розкажу. Е, нагадаю, я думаю, ви частина частину з вас вже бачили це е, цікаве відео, яке оприлюднив е, ГУР, так, де бійці. Е, Одного із спецпідрозділів цієї Богом даної нам організації в Чорному морі зустрілися, вони просто плели кудись та випадково мали з собою ПЗРК, і випадково на них летів російський Су-30. І не думав, мабуть, російський екіпаж російського літака, що флот. Військовий, ну, типу, повітряний флот і морський флот російський має одну спільну рису. Він дуже добре приземляється на дні Чорного моря. Там і так російський су 30 опинився поруч з російською ж Москвою От завдяки старанням бійців спецпідрозділу в ГУР. Так, ну ми зазвичай говоримо про враження нашої зброї, але в даному випадку, я думаю, що наші люди це наша зброя. Це дуже така зухвала операція. В хорошому Та, оцінцію, я, все, так. я все чекаю е, новини, коли. Е... Ці російські або вертольоти, або літаки будуть уражені ну, не людьми на катері, а безпілотним катером. Так. Тому що, як ми знаємо, ведеться розробка таких. Ну і вже вони застосовувалися безпілотні такі кораблі, човни, Магура, та на них ставили зенітні такі ракети. Ну, поки що офіційних повідомлень про те, що десь вони були успішно застосовані і якісь російські літаки чи вертольоти були збиті. Поки що не було, але ми чекаємо, тримаємо кулачки. Хлопці е, ну і ще що цікавого сталося за останній тиждень, або навіть півтора тижня. Е, це те, що наші військові влаштували росіянам е, справжній в'єтнам, можна сказати, у посадках. Е, вони е, примудрилися встановити на fpv дрони е, суміш. Е, Балончики сумішю, не знаю, як воно там конструктивно працює, які е, плюються такою речовиною, називається терміт. Скоріше за все, це терміт. Е, звісно, що офіційних даних ніде немає, але я побачив, як один з волонтерів збирає гроші на алюмінієву стружку, і мені здається, що все логічно все сходиться. Е, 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 терміт це така дуже, дуже запальна суміш, яка е, дуже добре горить, видає одразу кілька тисяч Градусів за Цельсієм, її дуже важко потушити, і взагалі вона може пропалювати метал. Наскільки є це рішення ефективним, реально от от так от просто брати і випалювати посадки, ми не знаємо. Певний психологічний ефект воно точно справляє. Але оскільки це рішення почали використовувати доволі кучно, різні підрозділи на абсолютно різних напрямках, до того ж. Дуже підозріло, по-хорошому, кучно стали збирати на це рішення наші волонтери. Це і Сергій Стерненко, або, як ти Роман кажеш, окремий волонтер. І друк армія. Є така чудова організація. До речі, дуже класно рекомендую звернути увагу. І, в принципі. Принципи, шо, що ми можемо сказати за підсумками Дракаріс там, да? Да, і от коли з'явилось це відео з нашого боку, одразу ж це, це ж відео у себе запостили росіяни. Вони просто напевно не розібрались, чи є це відео, де ну звід, звідки воно, і вже видали на колінці там. Певну аналітику про розвиття Тєчинова. Безпілотів, це вони так називають безпілотники, отак, от таким от грубим некрасивим словом. Yeah. От. Але згодом вже з'явились певні осінт дослідження з'явилася інформація, що це був за підрозділ, чиї це були дрони, і пости швидко видалили. Після того, як їх видалили, з'явилося ще багато різних відео від. Українських підрозділів, і е, росіяни вже під кінець тижня спробували повторити те, що, те, те, що зробили ми. Е, вони опублікували там одне відео, як сказав там російський військовий операція очко дракона, він сказав. Ну, я, в принципі, в принципі не здивований. І як ту операцію назвеш, так вона, в принципі, пройде, наскільки я зрозумів з відео, що це в них не вийшло так, як це виходить у нас. Єдиний, напевно, постраждалий від цього відео це глядачі власне цього відео, бо та музика, яку вони накладають на свої відоси, це просто ну за грантю добра і зла, як то кажуть. Поза межами болю. От це ну, просто не я думаю, що це якась психологічна операція. Тоді, я думаю, ми переходимо до власне теми розмови українських піввідрони. Сьогодні буде більше говорити о, спеціаліст з цієї теми Богдан. а Я буду відповідати за розвікательну частину нашого подкасту. Тому о, готуйтеся, так? Значить, Богдан о, був о, такий відомий вислів о, в кінці минулого року президента Зеленського про те, що от Україна поставила перед собою амбітну, потужну задачу о, випустити о, цього року, тобто 24-го, мільйон fpv дронів та е, наскільки взагалі актуальна така постановка задачі станом на зараз, і чи вона е, виконана, і чи треба е, чекати, взагалі виконана буде вона чи ні? Ну я вам так скажу, що коли я розмовляю з кимось із наших чиновників оборонних про мільйон дронів, коли заходить мова про те, скільки дронів, вони ледь не закочуть очі, тому що насправді постановка питання про мільйон дронів вона не дуже актуальна. Вона, можливо, була актуальною раніше, і кількість вона мала значення, але зараз все ж таки більше значення має якість і застосування цих дронів для того, щоб. От я зараз спробую дуже просто пояснити, чому взагалі як відбуваються технологічні перегони: дрони і засоби РЕП. Буду говорити спрощено, тому шановні технарі, вибачте мене, будь ласка, я зараз е, популяризую вашу технологію і ваші факультети. От, значить, з чого все почалося? Е, з'явилися fpv дрони е, у 23-му році, десь на початку, вже більш-менш масово з'явилися відео уражень танків піхоти. Ну, Перш за все, це все ж таки була техніка на початку. І всі розуміли, що воно працює і що воно буде ставати більш масовим. І всі почали купувати епівідрони, переважно з Китаю. Або там дронокомплекти, те, що називається, збирали їх тут. Тут ще нічого не вироблялось майже. Коли стало зрозуміло, що дронів буде багато. Почали з'являтися мобільні засоби реп. То раніше ну, мова йшла здебільшого про великі засоби реб для того, щоб протидіяти якимось великим літачкам. Е, зараз мова йде про так звані окопні реп, які створюють купол там на 50-100 метрів. Е, але ці 50 100 метрів вистачає, щоб дрон не підлетів е, до цілі і десь там собі упав, сів, або ще щось. В чому полягає от, от це був той момент, коли е, вперше зіткнулись реби і fpv дрони, маю на увазі купальні окопні реби. В чому суть? Дрон, він же літає на певній частоті. І вон... частота була приблизно однакова, що для наших, що для російських дронів, тому що все купувалося в Китаї, і в принципі там, там не було багато варіантів. І обидві сторони вигадали глушити ці частоти. От, Як я сказав, от, на відстані 50-100 метрів і почали збиратися перші такі. Окопні реби. Окопні реб це доволі, доволі проста технологія. Була на початку це модуль з Китаю, підсилювач з Китаю, акумулятор з Китаю і антена. в принципі, нічого складного. І в один момент дрони почали втрачати зв'язок на підльоті до цілі. Що відбулося далі? Всі зрозуміли, що якщо ворог або ми, ворог для росіян, почнемо насичувати своїх військових цими засобами, то дрони не зможуть. Так класно літати і видавати такий результат, як раніше. Дрони почали переводити на інші частоти, на інший діапазон частот. Тепер вже виходить, що якщо дрон летить на одній частоті, а реп він випромінює сигнал на іншій частоті, то виходить, що дрон він може просто вільно прилітати та вражати свою ціль. Паралельно з цим. Стало з'являтися всіляке додаткове обладнання, як, наприклад, ретранслятори, це такі штуки, які можна понатикати усюди на фронті або навіть в тилу, і вони будуть ретранслювати сигнал з пульта оператора в півдрона, і дрон може літати там на 30 кілометрів. Я чув навіть на 40 літали, і оскільки він підсилює цей сигнал, то цьому дрону набагато легше обійти випромінювання ребу. Це дуже важливо. Відстань між ніж сигналом та дроном. От якщо вона маленька, то набагато більше шансів пройти через реб. Що відбувається далі? Далі з'являється реп на оцих нових частотах, на яких почали літати FPV-дрони. І оскільки щоб, ну, реп це доволі важка штука. Якщо мова йде про те, щоб закрити великий діапазон частот, то їх почали ставити такими великими конструкціями. Це в нас почали називати танки сараї. От, це такий великий танк, обліплений, я не знаю, шифером або якимись металевими пластинами. І зверху отакий, отака велика купа антенна, які мають прикривати одразу багато різних діапазонів. І це теж стало проблемою. Тобто FPV-дрони почали е, ну, намагатись пробити цю оборону, але якщо ти включаєш е, РЕП, то одна частота, друга частота, третя частота, все одно все не працює. Тут треба або йти ще нижче за частотами, або вище, е, або шукати якісь інші методи, як можна все ж таки вразити цю конкретну ціль. І мені знайома така бойова ситуація, коли виїхав російський цей. Танк, цар реп, як його називають, і почали українці намагатися його вразити своїми дронами. Е перший не, не вийшло, другий не вийшло, третій не вийшло, і вони вирішили просто зачекати. І у танку сів акумулятор. І реп перестав працювати, і танк, виходить, е вразили звичайним дроном на звичайній частоті. Е після того росіяни вже поставили генератор. Вже, після, ну, вже, вже тепер не так, не так просто Добрати до нього, і от це все розповідає до того, що ця чехарда вона триває постійно. І виходить, що у нас еволюціонують і засоби атаки, і засоби захисту. Дрони переводять на інші частоти. Вони зараз там взагалі пішли дуже дуже сильно низько, і вже є така тактика, що ти просто пуляєш один дрон на одній частоті, не виходить, пуляєш. На другій частоті не виходить і третє, четверте або п'яте, точно, точно проб'є захист. З іншого боку, еволюціонує захист. Тобто тепер це вже не тільки реп, який може закривати багато різних частот, це ще й засоби радіоелектронної розвитки. Тобто є ще такі спеціальні штуки, які можуть моніторити все, що літає навколо, на яких частотах воно літає, і відповідно реагувати. І коли це щось підлітає, то це щось можна збити, це щось можна заглушити вже з. З'являються різні там цікаві тактики, щоб цей реп виносити кудись подалі. Технологічні перегони постійно тривають, е, зупинитись ми не можемо, технології змінюються там кожні кілька місяців. І наступним логічним етапом е, буде ну, для дронів, е, це буде в принципі, ще більша автономність. Тобто, е, умовно, дрон може підлетіти. Якомога ближче до цілі, але не так близько, щоб на неї розповсюджувався цей сигнал випромінювання реп. Потім дрон автоматично захоплює ціль, і після цього вже зв'язок з оператором не потрібен, він автоматично її вражає. Ну, багато хто чув, це так звані дрони з машинним зором. Ця технологія вона доволі, доволі з одного боку виглядає якось проста, ну, тому що машини ну що це таке, От, умовно там, камера телефону. Це там теж є машина зір, коли він уловлює наше обличчя. Але насправді, коли мова йде про зброю, то це не так просто, щоб розробити такий засіб. Потрібно зібрати, по перше, такий ну нічогенький датасет, тобто потрібно натренувати цю умовну нейромережу. Завантажити дуже багато картинок російських танків, картинок людей, дати можливість політати, побачити з різних ракурсів, перевірити 10 разів, чи буде воно схоплювати ту ціль, яка потрібна. Умовно, там, якщо їде танк, щоб він не схопив, щоб він схопив танк, а не схопив тінь від танку, от щоб він не втратив в останній момент цю ціль, щоб він дуже правильно влучав у цю ціль, і над цим зараз працюють і росіяни і. Українці, і, в принципі, наскільки мені відомо, що дрони з машинним зором вони вже у нас серійні, і їх вже от-от готуються закупати масово е, наші державні замовники. Е, росіяни теж в цьому не відстають, вони теж тренуються, теж все роблять. Єдине, що у нас є. М Різниця систем. Тобто, у нас це відбувається більш, більш, більш децентралізовано, більш хаотично, можливо. В якому сенсі у нас там багато різних команд, багато різних розробників, багато різних замовників цих дронів в Росії. Це все ж таки більш централізована історія. От, але ми про це ще поговоримо. Просто централізовано. Ну, От саме за півдронами я не знаю. Я думаю, що вони там все ж таки залучають якихось приватних виробників і, можливо, навіть е хлібзаводи, пам'ятаєш, там, де російський хлібзаводи, і там почали нібито виробляти ФПрони. Хороший наше людям їсти, якщо можна виготовляти дрони. В принципі, так. Там зараз з того, що я спілкувався останнім часом, зараз от реально дві головних задачі от вирішують перед собою виробники. По-перше, це такий типу шифт частот та, тобто, щоб на uh, fpv дрони uh, інтегрувати модулі, які будуть просто uh, автоматично визначати на якій частоті працює реп. Uh, і перемикатися на іншу частоту вже в польоті. Та щоб е, це багатоканальний зв'язок з між оператором і дроном е, в процесі, типу, коли на нього починає е, діяти е, ну, ці перешкоди, які створює реп, щоб можна було просто перемкнутися в, прямо в польоті вже на іншу частоту і довести е, дрон до цілі. Та. І друга річ це те, про що ти кажеш, машини зір'є автоматичне доведення е, до, до цілі, коли е, в принципі вже неважливо на якій частоті працює реп, Якщо дрон е автономно захопив ціль і е доводиться е до неї сам. Та? І, і, те і те рішення ну, дуже е таке, е по-перше, складне технологічно, і одне, і друге, та? тому що е там захоплення е цілеї, воно mm -hmm. з одного боку ну, виглядає досить просто. В принципі, там є картинка стаціонарне тло і є частина пікселів, які рухаються. Тобто, та частина, яка рухається, в принципі, якщо накладаєш на неї, воно схоже там на техніку, то в принципі все, урожає. І машина сама якби, має це зробити. Але ну, купа ж речей, наприклад, коли на ж всі дороги е, обсаджені деревами, тополями цими високими, mm -hmm. ще чимось. Ну, і типу, е, збоку летить дрон, бачить танк, захоплює його, летить до нього, бах дерево, е, картинка переривалася, е, е, і там, і півіха втрати. Це захоплення. Тобто ці такі рішення вони складно розказували навіть історію про те, як росіяни зумисне тобто танчик вискакує з, з дороги на поле, робить постріл, заскакує назад в полосу між деревами, щоб його неможливо було захопити, от, такими, щоб, ну, щоб дрон не міг його дістати там. От. І ще третя річ, яка для FPV зараз. Вже, в принципі, вирішена, і я вже е, тримав в руках е, і місяців два, по-моєму, тому мені дарували. От серійний е, виріб з, е, нічними, е, з приборами нічного бачення і з новими платами ініціації, тому що е, теж велика проблема для чого, власне, е, треба зв'язок оператора і дрону. Та? Тому що. Е, як там така специфіка снарядів, що цих бойових частин на FPV-дронах, що це в принципі цивільна технологія дрон та, і ніхто її як військову до початку нашої цієї великої війни з росіянами не розвивав. І тому сам власне вибух, який відбувається, якщо ви дивитесь відео з ФПВІшок, там такі, якби дротіки спереду в камері постійно. Тобто вони мусять замкнутися, тому що. Після цього, якби, це такі перші були значить, методи. Да? Зараз всі виробники працюють, кожен там, я ну, знаю кілька історій, паралельних, кожен працює над своєю цією платою ініціації, яка або там, ну, різні технології, щоб цей підрив відбувався. Да? Тому що якщо ти полюєш на військову техніку, наприклад, то тобі нормально, коли, ти, ну, коли в тебе боєприпас спрацьовує від удару. Та, тоді, в принципі, ти значиш, ти влучив, в принципі, тобі інший варіант не потрібен. А коли ти на FPV літаєш, е, за там біжать п'ять орків, і ти за ними літаєш, тобі треба в щось вдаритись, та, ну, щоб відбувся замикання там, і, і власне вибух. І оце от є багато відео, де там кілька е, росіян тікають по полю від FPV-дрона, е, і він ну, не може ні в кого з них влучити, і тому там кілька там, десятків хвилин за ними ганяється. Та? Для цього треба. Ну, винайти технологію, типу, якогось дистанційного підриву, та не від удару і замикання, а от щоб він спрацьовував вибуховий пристрій на. Снаряд на, на цьому дроні від команди оператора, та тому е, потрібно от, дві окремих виходить е, технології. Та одна, яка буде просто захоплювати і вже типу убивати, а інша, яка буде дистанційно підривати, щоб працювати по різних цілях. До речі, і... цей дистанційний підрив він відкриває можливість застосувати дуже цікаві тактики. Я бачив відео, дай Боже, я його знайду тут. тут вставлю коли наш дрон сідає на танк і чекає, поки росіянин вилізе з люку. Uh -huh. Поки покажу голову, чекає, чекає і взриває. Або просто дрон сідає і чекає, поки підійде росіянин і побачить: о, дрон! <с> візьму собі, візьму, розберу. знаєте, як, ну, якщо щось... Є, да, та, да, <с> на дачі, пригодіться, як у нас. У нас люблять снаряди розпилювати. от так само от у, нас, у нас дрони сідають, приходять росіяни, бере цей дрон, а потім він вибухає. І вони постійно в своїх телеграм-каналах нагадують, що не чіпайте дрони, не чіпайте дрони, не треба цього робити. Я так розумію, що ця історія плюс-мінус масова. Ну. Тому що ну, саблазну, він все ж таки дуже, дуже, дуже великий. І виробники я закінчу стосовно нічного цього е, нічних дронів, та, е, тому що вночі раніше не, не можна було працювати півіхами. По суті, після того, як вони з'явилися масові, е, ну, це стало таким е, головною зброєю там, е, доступною контролю, от, певної там, е, лінії зіткнення. Та, тому що, в принципі, 8-10 кілометрів ну поле бою контролюється зараз, не там стугнами і мінометами, як раніше, типу це були єдині засоби контролю там цієї смуги ближнього поля бою, А от, власне, в Піві зараз ну, домінуюча е, техніка для контролю от, е, цієї бли, полоси е, близької до е, лінії зіткнення. І тому питання там, мільйона дронів, про які ми говорили, та? Тобто питання кількості, воно з одного боку е, дає якби, можливість там, розвиватися індустрії. А з іншого боку, е, зараз от всі виробники, в, е, з якими я там, останнім часом спілкувався, говорять, що. Треба відходити від масового дешевого продукту, яким на початку, е чому в дрони стали такі популярні, тому що їх можна було багато робити, і вони мало коштували. Там, умовно, там ну, хоро в хорошій комплектації, скажімо так, автомобільними термінами. Дрон там е станом на літо коштував, ну, там, 300 доларів, ну, 400 в, в принципі, е цілком ок. А от е дрон в хорошій комплектації з ніч з прилилом нічного бачення, та, от, коштує вже е, ну, плюс-мінус 1200-1500 тисячі доларів. Та, тобто, по суті, це там, в три-в чотири рази дорожча річ. Але це питання, яке стоїть перед ну, тими, хто закуповує і тими, хто виробляє. Що нам краще виробити більше? Але дешевших, але з яких там е, з десяти долетить один до цілі, чи зробити менше дорожчих, але з яких типу, кожен другий долетить до цілі, що ефективніше, і що е, ну, з точки зору військової стратегії, що нам краще на чому сконцентруватися? Тому що є ця велика проблема, що коли ти купляєш дрон за 1200, то зразу по всіх соцмережах всі волонтери, які колись там закупляли на бригаду, якісь там ким своїм знайомим чи ще комусь по 300, кажуть: от, обкрадають мародьори, я купляв по 300, вони по 1300, все треба всіх, значить, четвертувати, спалити і там відправити на нуль. Е, мені колись один з виробників сказав, що ну, ситуація на фронті вона так динамічно розвивається, що дуже скоро купувати дрони за 300 доларів, це буде просто неприлічно. Ну, якщо ви хочете зекономити, купити більше і зробити якусь таку картинку, там, де у вас дуже багато різних епівдронів на поличках, і ви все це передаєте військовим, то це взагалі не показник. Краще хизуватися відео, як ці дрони застосовуються. Ну, так, тому що о, за великим рахунком, це питання о, о, тактики застосування, ефективності, тому що. О, о, на початках створювалася ілюзія от, суперефективності е, застосування півіг через те, що було дуже багато відео їх застосування і відеоураження. І ніхто не думає про те, що ну, насправді полетіло 20 дронів, долетіло до, типу, до, до цілі і вразило е, якийсь там об'єкт або там, одиницю техніки два. І в принципі ми публікуємо два, і всі думають, вау, клас, давайте купимо ще 20. Але от питання збільшення ефективності, та? тобто, якщо зробити так технологічно, щоб там з 20 долітало хоча б там п'ять, це вже типу сто ну, від плюс 100% до ефективності використання. Та? Тому за рахунок цього мені здається за рахунок підвищення ціни, от виробники з того, що я там. Із виробниками, і з тими, хто контрактує, і з тими, хто використовує. То, в принципі, вже є певний цей консенсус: того, що нам не треба дешеві дрони. Типу, лишіть їх, у нас їх нам на складах лежить, е ну я знаю бригади, які ну, прям скаржаться на те, що їм постачає, типу це, дуже взагалі, багато. Це, типова історія, так. Але в вони прямо на, на вході отримуються все, тестують, і половину одразу просто е ну, не викидають, а віддають якимось своїм спеціалістам на те, чи можна їх е переналаштувати, чи можна їх е якось адаптувати, а чи, чи їх просто треба викинути. І масу всяких е ну, цих отушок просто викидають, ну там розбирають і не викидають. Через те, що вони, в принципі, непридатні, вже не актуальні для поля бою. Ну, до речі, якщо говорити про кількість, то з кількістю у нас теж все нормально, наскільки я розумію, що ну, більше мільйона дронів буде. Е, питання в тому, чи більше мільйона, там, півтора мільйона це достатньо для того, щоб закрити потреби, навіть якщо ці дрони будуть е, хороші за якістю і актуальні, чи цього буде достатньо. Е, ну, і... Той факт, що ми можемо виробляти вже 3 мільйони дронів на рік, як нам казав містер Техпром, а виробляємо ми значно менше, це, це теж про щось говорить, про те, що у нас не вистачає грошей. І ну, реально, найбільше помилка зараз було б контрактувати. Кількісно вони є. Можливо, краще хай буде менше, але щоб воно було якісніше. Найбільшою допомогою було б зараз інвестувати в виробництво підвіддронів нове або створити комунальне підприємство для виробництва підронів. Минулий рік вже ж пішов весь на те, що всіх заганяли в виробництво дронів, кричали: от ідіть в виробництво дронів, йдеть виробництво дронів. Зараз є там маса компаній, в яких. Просто простоють виробничі потужності через те, що немає замовлень, бо їх насправді дуже багато. Тобто минулий рік був боротьбою за спроможність виробляти. Та, і тому, якби цифра там, мільйон дронів була актуальна і здавалася чимось неймовірно важливим. А тепер проблема в тому, щоб зробити не просто виробити, а щоб збільшити ефективність і е, знайти гроші на те, щоб закрити от, от, ці потужності, які є. Да. З тих інновацій, які ми ще не згадали, ну, які мали би підсилити позиції FPV-дронів у боротьбі з засобами протидії ним, це дрони на оптоволокні. Це здається, росіяни першими почали це щось випробувати, використовувати. Вже були випадки успішного використання в Курській області. Ну, це фактично той самий півдрон, просто на ньому така стоїть катушка, і з. Кабелем, і він е, летить і поступово розмотується. І це ну, як би звучить дивно, да? особливо якщо мова йде про враження. Звучить дуже по-русски. Е, е, ну, е, але я б тут насправді а лампу, я, я б не недооцінював, не тому що у цього дрона є свої плюси. Ну, по-перше, оскільки зв'язок з цим дроном він відбувається на, по, кабелю, по кабелю, то виходить, що взагалі немає ніяких частот. І реп фактично не може от свої, е, своїм сигналом його заглушити. Єдине, що я знаю одного виробника реп нашого, який сказав, що він знає, як е, зробити протидії таким дроном. От я вже чекаю, мені дуже цікаво, що це засіб протидії. Я е думаю, що це якісь такі ножиці знаєш, <смітнє> <щоб> перерізати кабель. <смітні> у цих дронів е, краще зображення, але є свої мінуси. Е ну, По-перше, найочевидніший мінус, що кабель може плутатись, тобто у дрона буде. Е Гірша маневреність. Якщо ми побачимо, як вражають fpv дрони технікою, то він же ж не робить це з першого разу. Він літає десь навколо нього, пристрілюється, прицінюється, куди можна вдарити якесь, якесь таке слабке місце. А потім він це робить так, щоб навірняка. З цим дроном прямо ж так не вийде. Плюс. Не буде такого, що дрон літає на 20-30 кілометрів. Тут можете уявити собі, як, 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 скільки потрібно кабелю для такого дрона і скільки він буде коштувати при цьому. Ну, 20-30 кілометрів. Так, е, е, да, е. тут не, не спрацює ця штука з ретранслятором, як я казав на початку. Е, кабель він сам по собі доволі важкий, і відповідно дрон. На дрон можна поставити меншу бойову частину. А це зараз дуже важливо, тому що зараз дрони еволюціонують, вони більше в бік підвищення корисного навантаження. Вони все більше і більше з'являються, ну, там, за рамою рахують. З Цим дроном буде важче це робити. Ну, і плюс вони дорожчі. Ну, Очевидно, що це дуже такий нішевий продукт. Наскільки я розумію, в Україні теж є команди, які. Займаються цим, ну, були відео, це все публічна інформація. Романтизувати цю історію дуже сильно я б не став. Мені здається, набагато більш перспективним є напрямок от якраз машинного зору, який, в якій ми вже згадували. І окрім машинного зору, є ще логічне продовження цієї історії з машинним зором. це Рій дронів, так званий. От дронів згадується, New York Times робили репортаж, і вони виявили, що одна або навіть кілька наших компаній працюють над цим роєм дронів, і вони видали матеріал. І там був такий заголовок: ера роботів убивців починається тут, в Україні. І дійсно. Я поговорив потім з виробником, який згаданий у цьому матеріалі. І ідея така: значить, є умовно там якась платформа, для, на якій зібрано там, умовно, 10 fpv дронів з якої вони можуть е, вилітати. Всі вони поєднані там одним програмним якимось забезпеченням і прив'язані до, до одного там пульту управління. Е, оператор на пульті управління каже: ці дрони мають летіти туди. Там, де сидять росіяни. Вони вилітають, автоматично летять на це місце, тобто ніхто їх не веде вручну, автоматично вилітають, вони займають свою позицію, бачать танк або бачать скупчення піхоти, і кожен з цих дронів розбирає собі по цілі. Ну, і завдяки машинам зору, як ми вже казали, вони можуть розрізняти, де піхота, де танк, а де дерево, яке не треба захоплювати. І після цього оператор це бачить, і все, що йому треба нажати, це кнопочку. «Ок» на, враження. на враження. І ці дрони розбирають по цілі і ганяються за кожним. За кожною окремою людиною, може, навіть так. Це дуже. ну... Це, я, не знаю, це... да, я не знаю, скільки це Я не знаю, скільки це з області фантастики. Зараз знаю, що такі розробки ведуться. Знаю, що такі розробки ведуться не тільки в Україні, не тільки в Росії. Зараз ж оце захоплення півдронами, воно поступово стає загальносвітовим. І відео подібні, як оце вилітає група дронів, можна знайти і в Китаї, і в США. Це наскільки. Я розумію, що ці дрони вони не будуть надто дорожчими. От я розмовляв з Олексієм Бабенко, це вирій дрон. Він каже, що це таке рішення, воно здорожчить кожен дрон на 50 доларів. В принципі, не не дуже багато. Враховуючи, що ціна дрону там 600 доларів. Умовно там питання ж типу не самого дрону, а по яке його да, да, да. Тут яке питання його... в тому, що треба вкласти дуже багато грошей у розробку. Це сотні тисяч, це мільйони доларів можливо. От. І що на таке рішення з'явиться, його почнуть пробувати застосовувати. Зовсім не факт, що воно виявиться ефективним на практиці. Але так поки, з боку, якщо подивитись, дуже часто є ситуація, коли там, умовно полює за танком, а за танком ще купа піхоти. І те, що епівідрон до них наближається, вони встигають побачити часто, перш ніж цей дрон по ним ударить. І відповідно всі розбігаються. Тому, якщо б на місці було. Багато і в впівдронів, то це було би дуже круто. Це насправді питання рою дронів, воно таке ж давнє, як і взагалі питання безпілотної авіації. Колись, я пам'ятаю, в Україні на початку війни американці передали такі дрони, які з такого тубуса запускаються з труби Switchblade. Switchblade. Так, 300 і 600. От коли, в принципі, з'явилася оця технологія. Таких е дронів, які самостійно полюють, тоді з'явилася е це якийсь десяток років тому, може навіть більше, е з'явилася власне концепція цього рою дронів, коли вилітає, запускається одночасно там, 10, 15, 20 машин, які от, е літають, моніторять е поле, визначають, оператор бачить е ціль, визначає, скільки там одиниць летить на ураження і тому подібне. Та? Е зараз, коли, якщо подивитися, якісь великі там, західні або китайські. Цивільні святкування, то зазвичай там є оця такі великі анімаційні шоу, які ну, такі світлові в небі, там, де е, е, якісь тисячі дронів з певними якимось там світло. Джерелами світла, з якимись лампочками, ліхтариками, та? вони в небі складають там, якісь медузи, якісь інші там, фігури. Та? В принципі, це е, ну, прообраз тієї технології, яка може бути застосована і в військовому е, військовій ситуації. Та? Коли просто є програма, яка одночасно е, ну, пілотує тисячу-дві тисячі дронів. Вказуючи кожному із них свій маршрут, синхронізуючи їх в певному Просторі в певний час, та? і в принципі, якщо е, там 10 дронів, це вже плюс-мінус е, просто, то синхронізувати там тисячу е, дронів, забезпечити їм зв'язок і е, променеджерити, це досить складна е, власне технологічне рішення в плані от, програмного забезпечення. Тому це е, е, поки що складно. Але якщо це в, е, спрацює і це вдасться зробити, наприклад, та то от зараз, яка найбільша проблема, скажімо, на Покровському напрямку. Та чому росі... Росіяни ж не наступають там колонами техніки, не наступають якимось е... е... літаками чи бронепоїздами. Та то тобто, там просто йде хвиля за хвилею, наступ живої сили, невеликими групами. Та тобто, якби умовно, в... В... а в нас з нашого боку відповідно значно менші резерви в... в живій силі. Та тобто, якби в одного оператора була можливість пілотувати одночасно там 15 пятнадцять півдронів, то в принципі він міг би розбирати ці групи піхоти. Які, ну, легко озброєні, ну просто там троє людей в бункері могли б спокійно розбирати всі ці наступи один за одним, просто випускаючи групи дронів, які самостійно визначали б скупчення людей і просто ну, уражали їх. Або ще я чув цікаву ідею, де можна бути це застосоване? Наприклад, моніторинг кордону. Та, коли стоять вздовж кордону, от як зараз стоять там е, митні пости і пости прикордонників, та, так само можуть прямо вздовж кордону самого стояти невеликі такі е, бази дронів, де просто будуть там умовно пачка там, 30, 50-40, 100 дронів е, на якомусь джерелі живлення постійно в, в процесі ну, в режимі підзарядки. Та в якийсь момент, коли е, дрон-розвідник бачить прорив кордону, той, живої сили або технікою, він просто віддає. Сигнал оператору. Оператор бачить, натискає кнопку, вилітає 10-15, в залежності від ситуації дронів, і просто кришать все те, що заходить, даючи тим самим силам резерву, які стоять там за 30-50 км від кордону або групам та мобільного реагування, та які мають якийсь свій сектор і не можуть одночасно бути скрізь. А дрон може туди долетіти там за 3 -5 хвилини, 5 хвилин. а Людям треба їхати там кілька годин з технікою. Плюс не наражаючись на ураження, так? тобто він може, ці дрони можуть або самі розібрати ту, ту, той прорив, який є, або принаймні ну, зупинити його, збити темп і дати час для людей, які підтягнуться і зустрінуться й опі так. Ну і ну, але все ж те, що ми зараз говоримо, всі ці класні ідеї, які виникають, це все ж таки більше про концепцію. Це так, як нам інтуїтивно здається, мало би бути, мало би відбуватись еволюція цієї технології. Ну якщо ми мені могу... про це розказували ну один з українських виробників дуже великих, який каже, що от ми робимо це, це це і паралельно за свої гроші. Ми зараз тестуємо от таку технологію. Ні, 100%. Це ж я ж кажу, це от у виробників це от на етапі такої там концепції. Вони думають, що це може спрацювати. Чи буде воно працювати на практиці? Це велике питання. Дуже часто таке буває, що воно на папері звучить класно на полігоні, воно ніби круто, але насправді реалізувати це в умовах бойових дій, в умовах постійної протидії, в умовах, коли потрібно діяти швидко. Воно не завжди спрацьовує, тому е, скільки з цих технологій реально дійде до фронту, це ще, це ще питання. І наскільки вони виявляться доступними, до речі, це тоді. Але загалом ж, взагалі, от е, технологія от, цих малих дронів і всього і такого, е, ну, таких мобільних засобів ураження масових, які от е, технологічні. Ну, на початок вторгнення їх, в принципі не було, як, як роду війну. Ну просто взагалі як зброї не було. А тепер у нас є в, ну, в структурі збройних сил окремий рід військ, який має е, цим займатися. Да? Навіть колись е, плішивий цей е, піння як його звуть Путін е, е, колись виступав перед своїми е, цими генералами, значить, і, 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 і навіть він типу, типу тоді говорив, що от ми взагалі типу не зважали на це як на зброю. Але коли ну, получили тягла в Україні якраз от такими засобами, та коли їм здавали, що от в нас тут є, типу, там якісь дві тисячі танків, а в них нема дві тисячі танків, значить що ми побіділі. А в нас було просто там якісь чотири тисячі півідронів, якими там цю тисячу танків різниця, яка була, типу ми компенсували. І нас, ну, Такий дуже русський спосіб вчитися, тобто, получаючи тягла. Але вони, на жаль, для нас э, все-таки вчаться. Та? Я говорив з. Людьми, які м, лютий розробляли, вони кажуть, що типу, ми от коли зіткнулися з цією ситуацією, ми були вражені, наскільки вони ну, типу, тупі, в тому плані, що в них є насправді величезні виробничі потужності. Вздавалося б, там стара школа, от е, там безперервна, яка працювала там ще від совка, всього цього моделювання, всього іншого. Але вони взагалі не здатні, типу, до створення чогось нового, до якогось креативу. Та? Тобто, навіть їхні ну там масовий безпілотник, яким вони нас там регулярно і системно обстрілюють, ж, ну вони просто поїхали і купили франшизу у віранців. Нато, вони його не придумали, і в піввідрони вони теж ну не змогли от ці їхні, типу квадратно-гніздові генерали додуматись до того, що це може бути. Тобто, ми за рахунок децентралізації прийняття рішень, за рахунок креативності, за рахунок якоїсь ініціативності придумали, що це може спрацювати. Потестили, воно спрацювало, Ми створили індустрію, і вона якби зараз але. Проблема в тому, що коли ми от, хі, знаходимо ці якісь креативні рішення по тому, як знищувати багато е, росіян, вони, єдине вміння, яке в них реально є, це, типу, е, ну, викрадати чужі технології і чужі технологічні рішення, і потім їх типу, масштабувати. І вони зараз е, кліпають ці свої, типу, е, недавно дивився огляд одного російського дрона, і він просто е, з такого товстого шматка алюмінію, Фрезерним станком вирізана рама. Вона сама важить ну, там, якісь півтора кілограма чи два. От. Але ну, така типу, руска рама, вона не гнеться, не ламається, там, їй нічого не стримає. Вона важча там, в 300, на 300%, ніж е, ті рами, які використовують е, типу, наші виробники. Але вони можуть його робити. Типу, навіть коли типу, третя мірова вже розгориться і там ядеркою все випалить, вони цього, значить, от, кліпать. Ці дрони е такі, вони ж одноразові, знаєш, їм не треба. Вони там вінти, я думаю, скоро дерев'яні будуть робити, А... Але типу, проблема в тому, що вони роблять це, вони довго запрягають, як російська пословиця, що вони от довго запрягають і швидко їдуть. І це насправді проблема. Та? Я от недавно говорив з українськими арт-розвідниками і розказував їм, що от ми хочемо там записати минулий випуск. Подивіться, отут десь десь або в. Описі до відео буде лінк на е, наш текст, не текст нашу розмову про е, дрони fpv перехоплювачі, які збивають російські розвідувальні дрони. Я, значить, українським цим розвідувальникам, е, які ну, в основному на шарках вони літають. Я їм розповідаю, що от така технологія. і Вони кажуть, Боже, тільки не розказуйте ні е, е, цього в ефірі, бо росіяни ну вони типа тупі. Але коли вони бачать якесь типу ефективне рішення, вони дуже швидко його перехоплюють. І, типу, якщо вони дізнаються, що так можна, то ну, типу, ми не зможемо літати, бо вони зроблять якийсь хуйляр цих, значить, дерев'яних тупих перехоплювачів. І ну, якийсь там мільйонний нас все-таки зіб'є е, так, і е, питання, чому у нас виходить е, бути трошки попереду у технологіях, а у росіян не виходить, хоча це знову ж таки не усюди, якби. Є речі там, де росіяни все ж таки нас випереджають, навіть у дронах. Це питання, ну, на мою думку, це питання системи. Тобто, те, як. Фактично, це – це індустрія, яка будується з нуля, що у нас, що у них. І наші підходи до того, щоб побудувати цю індустрію, вони радикально відрізняються. От Я розмовляв з таким військовим, Олександром Япчанка з Вовків Довінче. Да у них такий дуже технологізований підрозділ, і він каже, що от, українці мають вільний розум. Вільний розум, він завжди, завжди більш схильний до інновацій, до, до якогось креативу, ніж російський невільний розум. Я від себе додам, що щоб був вільний розум, потрібен вільний ринок, в тому числі. І те, що у нас з самого початку вирішили будувати індустрію дронів за принципом ринку, за принципом конкурсу. Конкурентності, і це було рішення ну, доволі, доволі централізовано, це ще не рівне, там, Міністерство, вирішило, що ми будемо робити саме так. Це доволі цікаво. Тому що з одного боку багато різних виробників, багато різних команд. Е, ну, це якось, як якось дивно, коли треба масштаб, масштаб коли треба навпаки об'єднувати зусилля, щоб набагато швидше там приходити до якихось там технологічних рішень. Ми, навпаки, робимо конкуренцію, ми навпаки, робимо багато різних виробників. І що найцікавіше, воно спрацювало. Тому що на початках FPV-дрон — це була доволі примітивна технологія, і для. Ну, не було такої потреби об'єднувати зусилля, об'єднувати команди, щоб е, щось робити. Навпаки, потрібно було дуже швидко запустити це в масу, щоб е, налітати там мільйон годин на цих епівдронах, щоб набити собі шишки, щоб е, кожен з цих виробників, кожен з інженерів поспілкувався з військовими, дізнався, що потрібно ще зробити, щоб удосконалити ці епівідрони. І е, ці маленькі компанії, їх було спочатку дуже багато, потім частина з них відсіялась. Просто частина виявилася аферистами банальними, а частина вона почала укрупнюватись. І тепер у нас досить дуже багато. ну, Мені здається, що дуже багато відносно компаній, які виробляють один і той самий продукт. Але е, вони справляються з темпами технологічного розвитку, тому що вони вже трошки набрали жирка, як то кажуть. І е, наступним етапом, як мені здається, буде вже. Е, Поглиблення партнерства між цими компаніями або, можливо, об'єднання об цих компаній, тому що технологія стає складнішою, вона потребує більше ресурсів, вона потребує більше талановитих кадрів, і все це виглядає як здорове народження ринку повноцінного. І те, що ми обрали таку саме стратегію, це. Це дуже круто. Як воно в Росії відбувається до кінця, я досі до кінця не зрозумів, я дивився їхню дронницю, У них є такий захід, така дуже слов'янська назва у них. Там вони з Лопати, типу кормлять дрони. Вони там говорять, от остання дронниця, яка у них була, вони там проговорюють ті проблеми, про які ми почали говорити ще давно. Я думаю, місяців 9 назад або місяців 6 назад. Ми про це вже знали, і ми вже ці проблеми у себе вирішуємо на місці. Вони поки що на етапі волонтери не мають забезпечувати фронт. Тобто, у нас волонтери досі грають велику роль у масштабуванні технологічних рішень, але держава поступово підлаштовується під технологічні тренди і вже починає масштабувати те, що те, що потрібно зараз на фронт. І це. Якби друга причина, чому нам це вдається? Тому що у нас, окрім того, що велика кількість виробників, у нас ще є велика кількість різних замовників. Умовно, е от е це могло би бути одне міноборони, яке би все одно нічого не купувало би тоді. Тому що це дуже така неповоротка структура. Е Пам'ятаєте, скільки часу пройшло, поки вони. Почали купувати елементарні мавики. Ну це роки пройшли, поки почались перші закупівлі. Дійсно, там система закупівель, вона доволі неповоротка, і для того, щоб уникнути цієї бюрократичної ями, частину закупівель віддали на Держпідзв'язок. Це ж армія дронів, це ж там міністр Федоров, близька до міністра Федорова, тобто до Мінцифри, у них там свій такий невеличкий. Технологічний кластер, так? Зумці, так. Е, да. е, частина, частину дронів купують військові частини напряму. Їм теж виділили під це гроші, і це дуже добре, тому що якщо військові не можуть дочекатись постачань від умовних міноборони, то вони можуть зробити це напряму. Е, не чекаючи там якихось погоджень зверху, не чекаючи там сертифікації цих виробів, просто потрібно береш і купуєш. Частину фінансують міські ради, це теж, до речі, дуже добре, що у нас міста так залучаються до цього. І оскільки у нас е ці багато різних замовників, е я думаю, що і між ними є певна конкуренція об або обмін досвідом, і виходить, що от хтось виходить вперед, хтось якесь рішення пробує. Всі інші бачать, що це рішення працює, вони йдуть за ним. І таким чином, от якось виходить, що я, я так бачу ситуацію, так, що з'являється якесь унікальне рішення. Перше щось пронюхують благодійні фонди, вони вкладають великі гроші у масштабування цього рішення. Потім вже десь підключаються військові частини, потім там держпедзв'язок, якому виділили на секундочку, 40 мільярдів. Гривень виділення грошей це теж дуже важливо, тому що ну, виділені гроші конкретно під дрони. Це е, рішення, яке при е, у нас е, ухвалили ще наприкінці минулого року. Можна сказати, не, не знаю, наскільки можна його вважати своєчасним, але те, що воно було тоді, а не зараз, це теж дуже добре. Значить, включається держпидзв'язок, е, вони там мають свій. Певний досвід, свою певну експертизу. Ну і зараз ми бачимо, що міноборони, агенція закупівель теж охоче контрактують ці апівдрони, особливо якщо мова йде про якийсь перевірений засіб, тому що ну, там дуже обережно ставляться до витрат державних грошей. Їм потрібно дуже сильно про... ну, за це звітувати. От. І yeah. хоче, що в нас така розгалужена система, е яка виявляється доволі наближена до фронтових реалій. Тут питання в, о в такій штуці, що коли у тебе так багато закуп... ну, о контрагентів, які замовників, які закуповують ці дрони, і так багато правоохоронних органів. То потім, коли війна закінчиться, уяви собі ситуацію, коли в тебе один виробник, у нього один виріб, він продає його сімом чи восьмом різним організаціям, за сімома чи восьмома різними цінами. Потім хтось один залишиться на свободі, а решта шестеро отримує кримінальні провадження. Тому що. Правоохоронці скажуть, ось о, дивись, ці купляли по стільки, по 300, а ти купив по 350. Ось о тобі кримінальна справа. Ось о тобі провадження. Це така дуже велика проблема, яка зараз, якщо так по чеснику поговорити з, з тими, хто продає і з тими, хто закуповує. От вони от цього насправді дуже бояться. Тому що ну там очевидно, що у всіх є різні гроші, хтось комусь іде на зустріч, хтось когось підтримує, хтось комусь там каже: от я тобі там в комплектацію докину таку штуку. Але ну я в контракті не буду прошу, просто на плат... ну, більше там на 10 доларів заплатиш за... за кожну штуку, буде інша комплектація. І це така велика проблема, яка потім може зіграти проти нас. Хоча зараз ця велика кількість і замовників, і виробників, вона якби грає нам на руку. Але треба сказати, що на ринку є купа компаній-аферистів. От нещодавно нещодавно СБУ піймали одного виробника дронів, який виконував замовлення якоїсь там з міськрад, і в чому суть чувак. Запросив таку-то ціну на дрон з такими-то компонентами, там це прописано в угоді, а сам поставив більш дешеві і неякісні компоненти, і на кожному дроні попилив там собі щось 4 тисячі гривень, а партія з тисячі дронів, умовно. От, і ну, вони, Служба Божа, про це дізналась. У них там, ну, і зараз цьому виробнику загрожує. До 12 років, наскільки відомо, наскільки це говорять слідчі. Але наскільки мені відомо, що таких виробників е недоброчесних ще залишається доволі багато, більше ніж хотілося б. От тому момент, коли завищуються ціни навмисне, він теж е має місце, особливо коли така. Незрозуміла для держави технологія як FPV -дрон. ну, З того, що ще треба сказати, що у нас відбулося позитивного з того, як ми облаштували ринок, це те, що на початку 2023 року було дуже багато дерегуляцій. Умовно виробникам дозволили заробляти там закладати прибуток 25%. Це загалом зробило більш привабливим виробництво FPV-дронів. це надало компаніям більше обігових коштів для розвитку своїх технологій. З'явились такі прекрасні чудові агенції, як бо як їх правильно назвати, кластер Brave One, який допомагає пройти всі випробування дрону, який допомагає отримати виробникам перелік характеристик. Найнеобхідніших, які потрібні військовим для того, щоб принаймні почати розробку цих епівідронів. І ж, цей же це ж, це ж кластер видає гранти на розробку. Тобто у нас у нього є 37,5 мільйонів доларів. Це з одного боку не дуже багато, з іншого боку, це не так вже і мало, якщо ми говоримо про видачу грантів. І це загалом прискорює процес впровадження інновацій у нашу дронову галузь. З негативних. З негативного, що є, це те, що ми вже проговорили, це аферисти. Коли у тебе багато різних компаній, не дуже зрозуміло, хто з них доброчесний виконавець, а хто з них аферист. От. І, ну, я, Але вони рано чи пізно відсіються, я так думаю, коли, коли відбудеться от те, що я сказав, укрупнення. І залишається все ж таки у нас проблема з тим, що держава не встигає масштабувати певні. Рішення, які вже зараз потрібно, на які вже зараз потрібно навалюватись та засипати виробників контрактами, поки що з цим є певне прогальмовування, тому що неодиничними є випадки, коли на фронт постачається партія дронів. Виробник каже, я зробив, бери мечі русню, а він каже, так мені вже не, не треба. У нас вже частоти 10 разів помінялись, У нас вже стандарт зв'язку. Інші ваші дрони, ну в кращому випадку, мені треба їх перероблювати або на запчасті, або е, я вам повертаю назад і зробіть нормально. Це реально доволі типова історія, е, тому що, коли, коли замовляли ці дрони, вони були ще актуальними. Коли вони доїхали, вони, вони вже не дуже. Це потрібно думати над тим, як зробити такі гнучкі правила, щоб можна було б в процесі виконання Нання контракту вносити корективи в характеристики, це я думаю, технологічно, це цілком реально. Просто щоб угу. це було якось на папері правильно записано. Ну, я думаю, що маючи так багато різних е структур, які цим всім займаються цим всім цим цікавляться, я думаю, що е можна в принципі зібратися і про все домовитися. Так, я думаю, що на цьому ми вже закінчимо. Да. Дякуємо вам, що додивились до цього місця. Поставте лайк, напишіть Богдану якийсь позитивний коментар. Він любить, лайкає, читає і відпише вам на все, що хорошого ви про нас скажете. Та подивіться якісь попередні наші випуски і чекайте наступних. Все, щастя, здоров'я!